Ну що ж, всім доброго дня. Я радий вас вітати в Природничому музеї. Мене звати Олексій, моє прізвище Коваленко. І я сьогодні прочитаю вам лекцію «Безглузде протистояння. Людина проти природи». Цю лекцію я читаю вже 3 роки. І так, за ці 3 роки до цього часу не зміг зробити нормальної афіші. Що мала передавати ця афіша? Ну, по-перше, сам факт протистояння. У ній людина є гравцем, яка, в принципі, обрала свою сторону, а природа не вибирає, що їй робити. І тому у цьому протистоянні людина насправді з обох боків. Навіть у багатьох спробах зашкодити природі, людина шкодить перш за все собі у світі, де є ця природа. Сьогодні поговоримо про різні речі, які стосуватимуться взаємодії людини та природи. У багатьох факторах будемо говорити і про інвазивні види, будемо говорити і про хімічне забруднення, і деякі інші види забруднення. Тому пропоную без зайвих слів починати. Але почнемо із такої невеличкої гри. У мене до вас є, ну, взагалі невелике питання. От 13 тисяч років тому на нашій планеті дещо сталося. Як ви думаєте, що могло статись на планеті десь орієнтовно 13 тисяч років тому, що згодом дуже сильно вплинуло на розвиток нашої цивілізації? Можливо, є ідеї відразу? Виверження вулкану в Середземному морі. Цікава версія, так, ще можливо, так. Тут насправді сталося багато речей, і мій варіант не єдино вірний, звісно. Так, будуть, ні? Може, аграрна революція? Добре. От, справді, я веду до чого. З моєї точки зору, справді, ця подія сталася десь у Месопотамії. І це подія, яка призвела до повного зміну способу життя. І це повна зміна способу життя, це значить, що люди не сіли на сувору дієту, тут скоріше навпаки. Це спосіб життя, там, не підписатися на сторінку Природничого музею. Наприклад, це не похід в спортзал, це справді. Справді, докорінна зміна способу життя. Така хитра витівка. Раніше людина бігала за їжею, шукала їжу, проходила постійні ботанічні квести з її пошуку, а тепер їжа, в принципі, чекає людину вдома. Тобто, я говорю про перші досить успішні, очевидно, досить масштабні способи одомашнення рослин. Звісно, вони відбувалися паралельно в різних частинах нашої планети, іноді у різних час, але спроба в Месопотамії, вона добре відбилася у археоботанічних рештках. У цієї події, яка з одного боку давала значні переваги, було кілька невеличких побічних ефектів. Ну, перш за все, це призводить до повної трансформації суспільства, коли всі шукають одночасно якісь різноманітні джерела поживи. Це не дуже важливий фактор для створення поділу суспільства. Суспільства на різні соціальні групи. А коли вже є запас речей, де хто може накопичувати побільший запас, це є непогана передумова для такого. Але, напевно, більший фактор, який значно важливіший в контексті сьогоднішньої розповіді, це повна трансформація природи довкола. Тому що для того, щоб вирощувати різноманітні культури, треба бути міцним господарником, досить непогано розбиратися у впливі на природу, думати над тим, як отримувати великі врожаї і на меншій площі. Але так якось сталося, що з людей майже завжди менеджери якісь не дуже. У старі добрі часи, ну, це вже в лапках, звісно, буде сказано, люди, ці часи, очевидно, були зовсім не такими вже й добрими, але люди мандрували за їжею, переміщалися з місця на місце, якщо вони виснажували на певний час якусь частину нашої планети. Вони довго не думали, коли сюди повернуться тварини, коли почне рости більше рослин. Вони прямували собі подалі у якесь інше місце. Але коли у вас уже з'являються грядки, поля, то ви стаєте досить прив'язаними до тих місць, де є грядки. Часто людей, особливо у сільській місцевості, можна сказати, багато хто каже, ні, куди ж мені поїхати, у мене тут город, у мене тут ферма і тому подібне. Очевидно, щось подібно
було навіть у перші ось такі несміливі і сміливі спроби одомашнення. Через це люди почали створювати поселення, поселення збільшувались, поселення згодом переростали в міста. Землеробство безперечно було чудовою ідеєю, якби воно було поганою ідеєю, то навряд чи його починали вигадувати в різних частинах нашої планети з плюс-мінус там 1000 років туди, 1000 років сюди. Індія, Китай, Центральна та Південна Америка теж долучилися до цього флешмобу з одомашнення рослин. З одного боку, це справді, напевно, був найбільший прорив, дехто розглядає це справді так, відправна точка нашої цивілізації, дехто вважає, що, можливо, це була найбільша помилка нашої цивілізації. Чому найбільша помилка? Ну, без одомашнення і без того значного рівня комфорту, якого досягла людина, не було б такого явища, як, наприклад, нерівність майнова, тобто вигадання землеробства, з одного боку, призвело до поділу на багатих та бідних. Ми не будемо говорити про інші глибокі причини цього поділу, але землеробство на це впливало. Землеробство – це війна. Одні поселення, одні людські популяції можуть бути вправними господарниками, інші – ні. Але все це може зрівняти один невеличкий напад, одне невеличке вторгнення. І якраз боротьба за ресурси також багатьма вченими розглядається як першопричина ось цих первісних війн, які, можливо, були не дуже масштабними, але разом з тим мали місце бути. Поява великої кількості калорій у себе на грядках мала інші негативні ефекти. Люди ставали огряднішими, це зворотній бік медалі. Раніше люди не доїдали, тут вони отримали нормальний раціон, який могли собі дозволити. І, знову ж таки, багатьох тут не спинити. Разом з тим, люди ставали хворобливіші. Хворобливіші з яких причин? Хоча б через те, що зростала більша кількість соціальних контактів. Раніше різні популяції між собою слабко контактували, тепер популяції збільшувалися і починалися різні контакти, які могли призводити до багатьох неприємних речей. Але попри оці негативні ефекти, які були у землеробів, найчастіше зіткнення землеробських культур із неземлеробськими культурами призводило до досить відомого виграшу землеробів. У чому ж тоді була перевага землеробів, якщо вони усі такі нібито там огрядні, борються зі своїми соціальними нерівностями, купа проблем на цьому ґрунті є. Але насправді землероби могли банально виростити більше людей, тому що більше ресурсів, більше калорій. Не треба чекати, допоки дитина стане на ноги, щоб створювати нову дитину, щоб вона могла пересуватися разом з усіма. Усі знаходяться на одному місці. І, очевидно, ця виграшна стратегія працювала довгий час. Відомий автор книг, які щонайменше дуже цікаво прочитати, Джаред Даймонд, відомий різними своїми книгами. Напевно, найвідоміша «Зброя, мікроби та харч». Є інші бестселери, які видані у різних країнах світу. Він, от, власне, автор такої фрази, що змушені обирати між обмеженням популяції та спробою збільшити кількість ресурсів, ми обрали останнє. Але парадоксально, що все це завершилось голодом, ворожнечею та тиранією. Скоріш за все, обирання будь-якого ходу призводить у даному випадку до якихось однакових наслідків. Але найбільш кепський побічний ефект для від землеробства – це перетворення довкілля. Якраз через те, що маніпуляції для того, щоб збільшити свій врожай, бувають різними, а ідеї часто бувають не дуже мудрими, такі як повернути течію річок, це часто призводить до тих катастроф, які неминуче вилазять боком. І про такі катастрофи ми зараз з вами і поговоримо. Перша історія називається «Пилові бурі». Коли я писав першу цю лекцію і читав про неї матеріал в різних джерелах, то пилові бурі для мене були не зовсім таким зрозумілим явищем. Ну, тобто я бачив деякі відео, бачив деякі фотографії, але от уже кілька років це взагалі якась не дивина навіть для жителів Києва. Ми стикаємося з таким уже в своєму житті. Але історія буде не про Київ, а про центральні рівнини США. І сталася вона у першій половині ХХ століття. Все почалося із такою активністю, як освоєння Дикого Заходу. Для того, щоб освоювати Дикий Захід, звісно, не кожен хоче просто так їхати і щось там робити з нічого. Уряд вирішив стимулювати
фермерство, через що велика кількість земель на рівнинах почалась роздаватися різним охочим людям. Звісно, охочих людей було нібито й не так багато, тому що найперспективніші землі, які мали чудові умови зрошення, були вже давно роздані до того часу. Але були такі землі із поганим рівнем обводнення, із значними явищами посухи в цих місцях. Що вирішили? Вирішили таких посушливих земель роздавати просто вдвічі більше, ніж нормальних людям. І багато хто подумав, що непогана ідея, багато землі, відповідно, можна такою справою зайнятися. Багато людей ринулись освоювати великі рівнини, і в той час була досить така популярна твердження, ідея, приказка, можливо, мантра з самонавіюванням, що дощ слідує за плугом. Тут ви бачите картину Барбари Норфілд з такою ж назвою, не знаю, наскільки вона, який вона має такий підтекст, але дощ слідує за плугом, отже, що це ваші будь-які активності будуть, вам воздасться за те, що ви робите. І, відповідно, у вас будуть непогані врожаї. І з першого погляду, справді, дощ послідував за плугом. Тому що кілька сезонів погода на нашій планеті досить мінлива, і часто сезони посухи змінюються сезонами із більшим обводненням. І тут якраз відбувся досить тривалий дощовий період. Значить, можна вирощувати досить успішно багато культур, і, значить, справи йдуть угору. Багато хто навіть скептично ставився до вирощування пшениці, наприклад, в таких землях, а думав, що тут краще займатися скотарством, після таких успішних років вирішив перейти саме на вирощування пшениці. Ну і пшениця – це був вибір недаремний. У цей час у Європі спалахує війна, європейці переймаються переважно двома речами – знищенням один одного і знищенням власних економік. У цей час є великий дефіцит їжі, через що США продає пшеницю, і пшениця стрімко зростає в ціні. Відповідно, люди, які почали вирощувати пшеницю, вони були у виграші, але згодом війна завершилась, пшениця перестала бути таким важливим фактором, ціни на неї обвалилися, і щоб отримувати ті прибутки, які отримували фермери до цього, їм доводилось що? Садити вдвічі, втричі більше пшениці. Нові землі розорювалися, створювалися от те, що ми зараз називаємо монокультури, і те, що ми бачимо от вигляді безкрайніх ланів соняшника чи інших подібних культур. І це призвело до значного виснаження землі. Сезон дощів скінчився, почався сезон посухи, і в результаті ґрунти висохли. Коли ґрунти висихають, то, в принципі, у умовах степу, наприклад, коли навіть посушливий період, з ґрунтом нічого не стається, тому що рослини недаремно закріплюються в ґрунті своїми коренями, і міцно його тримають. Але оскільки більша частина земель у цей час була добряче розораною, корені сільськогосподарських рослин тримають ґрунти поганенько, то усе це родюче добро взялося та й піднялося у повітря за допомогою старого доброго процесу вітрової ерозії, вітрового руйнування ґрунту. У результаті з'явилось явище ось таких величезних пилових бур. Ось реальна фотографія, тобто пересувний приз, ось підвода перекинута, вони майже повністю потопають у шару пилу. За свідченням тогочасних жителів, що у деяких місцях на великих рівнинах у ті часи не було й дня, коли не злітала якась буря і не носилася в просторі, не засмічувала повітря. Іноді в деяких місцях жителі день за днем не бачили сонце, тому що сонце приховували ось такі хмари пилу. Ну, наприклад, статистика великих бур масштабних, які поширювались на значній відстані. У 32-му році було 14 таких бур, у 38-му вже 38. У 34-35 роках були супермасштабні пилові бурі, пил надходив до Атлантики із ось цього, із цих великих рівнин. Було описане явище чорної неділі, коли в певних місцях справді це було як ніч, тому що настільки сонце не могло пройти через часточки пилу, які були в повітрі. Червоний від пилу сніг
випав у Новій Англії, спричинивши, ну, знову ж таки, що жах багатьох людей, що жах людей, які розуміли, що до цього призвело. Близько 40 мільйонів гектар втратили свій гумусовий шар від ерозії, знялося, за різними оцінками, в деяких місцях від 9 до 12 сантиметрів родючого ґрунту. Це величезна частина землі, яка створювалася великою кількістю поколінь деструкторів органіки, і в результаті все це було втрачено буквально за кілька років. 80% сільськогосподарських земель було пошкоджено в результаті ось такого явища пилових бур чи пилових казанів. Ну, все це називали пиловими казанами через поетичне порівняння великих рівнин, що це, от мов би, якийсь казан, розташований довкола гір, які обрамляють великі рівнини з усіх боків. Ця екологічна катастрофа призвела до масового відтоку населення. За дуже короткий період часу 2,5 мільйони людей вимушені були рухатися. 500 тисяч людей опинилися без даху над головою, тому що вони вимушені були кидати свої поселення, де нічого було робити і не зрозуміло, скільки це буде тривати. І в результаті оце, напевно, для Північної Америки буде одна із найкороткочасніших, але й наймасовіших міграцій. Це явище, наприклад, можна побачити в відомому фільмі «Інтерстеллар». Ну, не прямо таке. У цьому фільмі зображений світ майбутнього, але це світ, у якому є така атмосфера і загрози, і спустошення. І якраз одна із сільськогосподарських катастроф відбулася у всесвіті цього фільму. І такий образ пилових бур, він недаремно досить близький багатьом поколінням американців. І тому дуже добре сприймався в цьому фільмі якраз через те, що він надавав такого гнітючого враження атмосфери у потрібних моментах. Але разом з тим, якщо думати над тим, що тільки США може руйнувати в таких масштабах свою родючу землю, то абсолютно ні. Це може, напевно, вчинити кожна країна на нашій планеті. І досить масово пилові бурі проявили себе у іншому регіоні нашої планети, де у тодішній такій країні, як Радянський Союз. Ми до неї перейдемо, до другої історії про те, як можна знищити ціле море, ну, точніше, озеро. Мова йде, звісно, про таке озеро, як Аральське море. Воно безстічне, воно солоне, розташоване в Туранській низовині. Розташоване в межах двох країн – Казахстану та Узбекистану. Загалом тут ми бачимо Аральське море у період своєї слави і Аральське море у період того, на що воно перетворилося. Раніше Аральське море займало величезну площу – 67 тисяч кілометрів квадратних. Тепер Аральське море займає лише десь 6700 кілометрів квадратних, але знову ж таки обводненість значно впала. Зникло десь 80% запасу первинного води. Раніше із Аральського моря добували 60 тисяч тонн риби щорічно. Загалом на час написання цієї статті в Аральському морі мешкав один вид риби і кілька видів водоростей. Тобто катастрофа справді супермасштабна. Чому це сталося? Як це могло відбутися? Ну, загалом все почалося із дуже позитивної, дуже хорошої ідеї. Люди вирішили вирощувати бавовник у пустелі. Загалом у багатьох людей є така думка, що, наприклад, пустелі, що степи – це взагалі нецінні ділянки екосистеми, що болота треба осушувати, степи треба зрошувати, щоб будувати ліс на місці степу і так далі, чи ще щось подібне. Але, знову ж таки, ці спроби завжди повертають кудись не туди. У 1960-х роках для того, щоб отримувати воду в пустелі і вирощувати ось такий чудовий бавовник, вирішують змінити напрямок річок Амур-Дар'ї з Узбекистану та Сир-Дар'ї з Казахстану. Ідея така – перетворити пустелю Кизилку на родюче поле. Власне, справді, почали робити канали, вода потекла, але ефективність цих каналів була вкрай низькою. Десь 75% води, яка відбиралася від річок і відбиралася уже від Аральського моря, вона не дотікала до місць полів, вона от просто зникала. І в результаті почалися проблеми фактично відразу ще на початку 60-х років, але довго на них особливо не звертали
звертали уваги, допоки у 1989 році раптом якось сталося так, що було в нас Аральське море одне, а тепер їх стало два, вони розбилися на дві водойми. У 2014 році значна частина Великого Аралу, південної частини цього моря, майже повністю висохла. Там, де було колись Аральське море, утворилася пустеля, яку назвали Аралкум. Загалом, яку небезпеку це все відкрило? З одного боку, ніби можливо нічого такого, що зникло озеро, воно й тим паче й так солоне. Але коли зникає озеро, то звільняється осад, який там був прихований, який лежав роками. У осаді часто накопичуються пестициди та отрутохімікати, які там можуть зберігатися протягом значного періоду часу. І що виникає ще в такому результаті? Те, що виникало в першій нашій історії, з'явилися пилові бурі, які носили тут ще тепер і в багатьох місцях досить токсичні часточки у повітрі. Знову ж таки, на території Аральського моря був такий острів, який мав назву Відродження. Із висиханням він статус свого острова втратив, тому що фактично довкола води не лишилося. Тут до 1992 року була військова біохімічна лабораторія, де виготовляли бактеріальну зброю. Вона спеціально була оточена морем для заходів безпеки і утруднення проникнення туди. Ну, знову ж таки, от висихання моря знищило цю затію і ще раз показує, що навіть далекоглядне розміщення таких лабораторій, воно може бути взагалі не дуже надійним в контексті того, як ми швидко можемо знищувати цілі величезні водойми. Зникнення озер не можуть не відбитися на місцевому кліматі. І клімат у регіоні, де було це озеро, справді змінився. Він став значно більш континентальнішим, літо стало сухішим та жаркішим, а зима значно довшою та холоднішою. Тобто, загалом для більшості людей клімат став значно жорсткішим, ніж був до цього. Солоність зростала у тій воді, що залишилась, тому що випаровувалась і зникала вода, солі лишалися, а чим більша солоність, тим екстремальніше тут жити багатьом організмам. Деякі організми пристосовані до умов солоності, але їх не так багато, і вони мають не таке велике видове різноманіття. Багато людей годувалися із колишнього моря, оскільки виловлювали тут рибу, були задіяні в продажі риби, але тепер усе це пішло на нівець. Ну і класичні фотографії, які ще відомі із Аральського моря, це фотографії кораблів, які ржавіють у новій пустелі. Окрім безробіття, значно збільшились показники надлишкової смертності у регіоні, ну і утворилася нова пустеля Аралкум. Чи можливе відновлення Аральського моря? Певні роботи над цим ведуться. Наприклад, в Казахстані, які мають північну частину Аральського моря, вони почалися з того, що вони збудували дамби, які обмежили пересування води на території південнішої частини озера, на території Узбекистану. У результаті почала вода набиратися. Тут деякі види живих організмів, які вважались зниклими, повернулися. Екосистему перестали класифікувати як мертвою. Вона почала ніби повертатись до життя. Ну і заявили, що таким чином зможуть відновити 870 кілометрів квадратних колишнього повноцінного моря. Але із минулою величчю це, звісно, не порівняється. Але добре, з озерами наша цивілізація справляється непогано, є приклад, як його можна знищити, а чи можна щось зробити з річками? Ну, насправді ми можемо це зробити, не проблема, річку знищити теж легко. І знову ж таки, ми не будемо зараз відходити далеко від Аральського моря, а повернемось до річки Амурдар'ї. Ця річка справді якась мінлива, вона й сама полюбляла змінювати свою течію, ну і люди їй чомусь хотіли в цьому завжди допомогти. У другому столітті нашої ери вона ще впадала в пустелю. Потім у неї раптом з незрозумілих причин змінилось русло і вона почала впадати в Арал. Але в 13 столітті монголи ще змінили течію під час військових дій. Вважають, що під час штурму поселення Урунгенча в 1222 році вони вдалися до звичної тактики тих часів. Це руйнування греблі, яка там була побудована.
спрямована для того, щоб нанести побільше збитків людям поселення. Ну, у той час річка була у стані паводка, у ній було дуже багато води, і руйнування греблі було настільки сильним створився потік води, що і річка почала текти новим потоком трішки в інший бік. У 1870-х років знову ж таки почалися різноманітні рухи щодо зміни течії цієї річки через те, що, ну як це так, що за справи, що річка тече якесь солоне озеро, де вода ніби й не потрібна додатково, треба цю прісну воду кудись використовувати. Ну і все це згодом відбилося у попередній історії. Знову ж таки, ми тепер стрибнемо назад на територію Північної Америки, тому що з річками проблеми там теж були. І найбільшим таким харизматичним прикладом таких річок була річка, яка називається Каяхога. Каяхога – це річка, яка повільно тече промисловими північними штатами. Тече в Огайо, ділить місто Клівленд надвоє і впадає в озеро Ері. Зараз ця річка – відоме туристичне місце, красові її захоплюються, але в 19 столітті все було не так. Тогочасний мер лишив запис, у якому так описує річку. Це відкрита каналізація, що тече через центр міста. Ну, фактично, її так і використовували, просто всі відходи стікали просто туди. Вона загорялася у ті часи 13 раз за останні 100 років. Це звучить супер дивно, річка горить, але справді так, у деяких містах на Каяхозі навіть були спеціальні пожежні бригади, які спеціалізувалися на тому, щоб правильно гасити річки. Здається, знову ж таки, досить таки дика ситуація, але пожежі фіксують в 1868 році, в 1883, у 1887. Все це було ніби, ну, таке, загорілась річка, погасила, нічого страшного не відбулося. Але в 1912 році річка загорілася і вибухнув склад із якимись речовинами, які могли вибухати. Від цього загинуло 5 людей. Ну і почали задумуватися, що, можливо, це не так уже й добре, що річка періодично горить. Але подумали, нічого не зробили. У 22-му пожежі, в 30-му пожежі, у 36-му році відбулася взагалі знакова пожежа. 5 днів її не могли загасити, навіть уже люди звичні до гасіння річок. Знову ж таки, пожежі продовжились. 41-й, 48-й рік. У 52-му році взагалі була просто таки неймовірна пожежа. Чому? Тому що плівка із різноманітних олій кривала майже всю водну гладь річки 5-сантиметровим шаром. У результаті цієї пожежі здійснявся величезне полум'я. От, власне, це якраз, оскільки тут досить довго горіло все це і довго не могли загасити, то були фотографії цього явища. Знищився міст, знищилась корабельна, ну і порахували збитки від такої пожежі, і це 1,5 мільйона доларів. Ну, от коли вже була озвучена сума збитків від такої пожежі, то за справу справді взялися серйозно і подумали над тим, що, напевно, щось ми робимо не так, якщо у нас і річки горячі, і від цього ми втрачаємо з кишень 1,5 мільйона доларів. Знову ж таки, можливо, про Каяхогу і не говорили б усі у США, а вважали це якимсь таким локальним екологічним лихом, якби не настали 60-ті роки. 60-ті роки в багатьох країнах Західного світу починаються різні рухи з переосмислення того, куди ми йдемо, звідки ми прийшли. З'являються різноманітні рухи захисту природи, але саме це, можливо, стало причиною, що пожежа 69-го року не стала непоміченою. Тому що у цей час теж купа маслянистих речовин, теж величезне полум'я охопило все довкола, створився айсберг із сміття, от, який скріплювали фактично маслянисті речовини. Усе це загорілося, дим був величезний, полум'я, як описують, було до 5 поверхів. Ну і незважаючи на те, що цей айсберг був справді яскравою подією,
подією, гарячою подією, але загасили все це за 30 хвилин. Тому що, знову ж таки, вже люди недаремно їли свій хліб і добре знали, як впоратися із пожежами на річках. Але у місцевій пресі вийшла невеличка стаття на 5 абзаців, що таке, знову горіли, нічого такого, але значно потужніший матеріал написало видання Time. І воно зробило справжню таку інформаційну бурю із цієї події. Вийшов матеріал, він навіть був проілюстрований не фотографією цієї пожежі. Для матеріалу Time використана була фотографія пожежі 1952 року. Тут так швидко все горіло, що, очевидно, не збереглося жодного фото. Але ось таке явище, яке відбулося, то насправді більше ніж 10 років тому, і сколихнуло всю Америку. У матеріалі було описано причини цього, наскільки це жахливо, і те, що тут вода течія шоколадно-коричнева, масляна з бульками під поверхових газів. І саме тому Каяхога пішла на перші полиці, саме тому вона стала символом збереження річок. Цікаво, що насправді, коли вийшла вже ця стаття Time, і це підняли як таку інфобомбу на масштаб всієї країни, насправді місцева влада уже з 52-го року вжила максимум заходів для того, щоб ці речі не повторювались. Тобто ця пожежа уже в 60-х була такою випадковістю, і більшість заходів працювали після навіть цієї статті, особливо нічого не змінювали, і згодом кількість відходів у річці значно зменшилася, і тепер це досить собі пристойна річка, і саме тому вона символ збереженості річок, яка показує в те, що, в принципі, в деяких моментах, там, де ми нашкодили, ми цілком можемо повернути все назад, і якщо горить хата, не обов'язково спалювати ще й сарай, можна загасити хату. Не єдина палаюча річка була Каяхога, вона просто от якраз найбільш відома, горіла річка Баффало, в 68-му, в 69-му горіла річка Руж у Мічигані, і знову ж таки, от одні з відомих таких цитат місцевої преси: «Заради всього святого, якщо у вас палає річка, то у вас точно проблеми», написала Detroit Free Press. Річка Чикаго теж горіла багато разів. Але, знову ж таки, на щастя, із модифікацією систем каналізації в багатьох місцях ця проблема зникла. Але проблема сміття від цього нікуди не дівається, і наступна історія буде присвячена саме цього. У нас буде кілька типів звалищ, і тут ми бачимо фрагмент одного з звалищ у Китаї, поблизу поселення Гуйо. На цьому звалищі це просто величезне звалище, на якому збережені от рештки від усіх цих колись улюблених кимось гаджетів, які або втратили моду, або які зламалися, або які не відповідають сучасним вимогам. І от вони потрапляли з різних частин Китаю, іноді з різних частин світу, у ось таке місце. Тут, на цьому звалищі, працювало 150 тисяч працівників, тобто, знову ж таки, як на мене, найкраще показує масштаби цього звалища. Окрім того, тут навіть були певний час незаконні цілі заводи, де люди працювали незаконно, і де вони фактично просто займалися тим, що відбирали там які елементи, які деталі ще можна використати і так далі. Фактично, це звалище – це 50 квадратних кілометрів гаджетів. Це просто таки величезна площа, як на мене. Ми, можливо, і не говорили про це місце, якби не кілька матеріалів журналістських, які підняли теж цю тему, кілька, знову ж таки, організацій, які вказували на те, що фактично в цьому поселенні немає власних запасів питної води. Тобто вода і у водоносних горизонтах настільки отруєна різними речовинами, що сюди безпечну воду лише завозять. У ґрунті є великі концентрації в багатьох місцях ртуті, свинцю, кадмію та алюмінію. Найкраще, напевно, ілюструє усю цю страшну ситуацію із довкіллям. Частота викидів, яка фіксувалась у цьому місці, вона була десь у 6 разів вищою, ніж у довколишніх поселеннях, ніж середня по країні. 7 з 10 новонароджених у цьому місті мали підвищені показники рівня свинця в крові. Знову ж таки, свинець – така річ, яка зараз в довкіллі знаходиться в багатьох місцях, і тому це не значить, що всюди 0 з 10, але 7 з 10 – це досить великий відсоток.
після значного скандалу на міжнародному рівні і критики, власне, влада Китаю вжила певних заходів. Ну, описує це вплив так, що тепер справді запах горілого металу відчувається не так сильно, відчувається лише зблизька, а не так, як раніше, по всьому місту. Але можна трішки зменшити масштаби руйнувань у межах одного окремого звалища. Що робити, якщо звалищем стає цілий світовий океан? Ну, є така річ в океані, як велика тихоокеанська сміттєва пляма. Вона плаває просто посеред океану, вона розміром з Україну, ну, знову ж таки, це в часи писання цієї лекції, очевидно, вона зараз суттєво більша. Чому вона виникла? Вона виникла через те, що тут розташовані океанічні течії північно-тихоокеанського коловороту. Вони нескінченно закручують відходи, які викидала людина, і формується ось такий сміттєвий вир. Власне, щоб не уявляти це якось таке явище, там насправді пляшки найчастіше ніякі не плавають, там плавають відходи пластику вже у значно розкладенішому вигляді. Усе це, всі ці драглі скріплюють рибальські сіті, які становлять також значну частину в місто тихоокеанської плями. Таке сміття найчастіше трапляється поблизу узбережжя, воно розташовується значно ближче до людини. Явище тихоокеанської сміттєвої плями було навіть передбачено перед тим, як було відкрито. Про це говорили спеціалісти НАСА, що, очевидно, це одна з тих проблем, яка чекатиме на нас в майбутньому. Загалом є ще кілька місць, де така пляма цілком може утворитися, реплікуватися, і у нас значна частина океану теж може бути такою не дуже приємною місциною. Ну, ця пляма настільки велика, що фактично навіть оцінки її різняться, тому що дехто вказує, що це лише 700 тисяч квадратних кілометрів, а дехто говорить, що, очевидно, варто зараховувати 15 мільйонів кілометрів. Навіть найменша цифра досить таки величезна. З одного боку, коли ми говоримо про проблеми пластику в довкіллі, багато хто скептично до цього ставиться, вказуючи на те, що нічого страшного в тому, що пляшка в лісі десь лежить. Ну, з одного боку, можливо, то це справді так, одна пляшка в лісі, це не естетично, це багато вказує про поведінку того, хто лишив це, але ну, технічно, ніби на стан екосистем, ця пляшка ніяким чином не впливає. Але подивимось сукупності. В сукупності насправді виходять не дуже приємні речі. Розкладений пластик перетворюється на суспензію, все це виглядає як якийсь зоопланктон для багатьох організмів. І медузи, і риби все це чудово поглинають і часто передають на вищі харчові ланцюги, на тих, хто з'їв цих риб чи медуз. Велика кількість пластику вже в вигляді пляшок, одноразових запальничок, опиняється в шлунках морських птахів і тварин, морських черепах та навіть альбатросів. Вони це банально плутають із якоюсь своєю їжею, поглинають і лишають в своїх організмах. Це може спричинити справді таку механічну шкоду. Не дуже, звісно, приємна фотографія, ви вибачте, але тут ми бачимо рештки птаха, у якого всередині якраз був знайдений великий такий пластиковий предмет. Його ним нагодували батьки, тобто переплутавши його з рибою, яку схопили, і в результаті от просто це стало причиною смерті цієї пташки. Саме тому от в багатьох місцях, коли описують про те, що десь викидаються кити чи інші тварини на берег, потім, коли роблять розтин іноді, то говорять, що весь шлунок був забитий пластиком. Ну, це знову ж таки причина того, що або ж випадково, або ж спеціально ці організми сюди потрапляють. Деякі продукти розпаду пластику, а також асоційовані з ними хімічні речовини, призводять до того, що впливають на поведінку тварин. Вони роблять дію, схожу на дію гормону естрадіолу, і в результаті цього змінюється і поведінка тварин. Ну, тим більше ми мало знаємо про інше явище, пов'язане з пластиком, це мікропластик. Цю проблему інтенсивно досліджують, концентрації вимірюють. Про те, який це має довгостроковий вплив, чи він буде, відомо поки що дуже мало, але проблема стає усе нагальнішою. Тепер помандруємо трішки в інше місце. Історія п'ята, називається «Не втрачай голови», і стосуватиметься ось цих видатних голів, які були колись знайдені на острові Пасхи. Почала
почалась ця історія в 1722 році. Голландська експедиція мандрувала у пошуках невідомого континенту, якоїсь магічної південної землі. Цей континент вони не знайшли, але висадились на острові. Коли вони висадились на цьому острові, то їх здивувало багато речей. По-перше, тут не було ніяких дерев. По-друге, вони зустріли таке досить примітивне суспільство, примітивну общину, яка вирощувала різні рослини, але все вказувало на те, що у них не дуже добре це вдавалося. І добробут у них був вкрай низький. Ніяких особливих технологій на цьому місці не було, але ось чомусь весь острів заполонили ось такі 21-метрові голови, багато з яких важили по 90 тонн. Це справді дивно, коли ви бачите людей, які ледь можуть себе прогодувати, а тут у них ось така просто виставка якихось кам'яних скульптур. Відразу з'являється питання, а як же все це утворилося? Знову ж таки, стосовно європейців, які почали контакт з цією цивілізацією, звісно, вони були під владою багатьох стереотипів, це цілком логічно, тому що кожен із нас найчастіше міряє світ по собі. Ну і вони подумали на рахунок того, що ж це могло бути. Звісно, ідей про те, що робили це місцеві жителі, було дуже мало, тому що найчастіше з'являлися думки, а хто ж це міг сюди перевезти ці скульптури, або ж хто тут раніше жив і ці скульптури зробив. Це точно зробили не ці люди. Чим займалися ще європейці, окрім таких думок, то, власне, це звичні конфлікти двох різних цивілізацій, які завершувались сутичками, а в сутичках вигравав той, хто мав більше зброї. Окрім того, звісно, це призводило до появи захворювань у багатьох місцевих людей, оскільки європейці часто їх з собою привозили, а їхні імунітети були незвичні для таких безвинних іноді хвороб. Ну і ще одна річ – це рабство, воно не оминуло й острів Пасхи. Але коли вже почались нові часи, люди подумали над тим, що існують, можливо, десь інші цивілізації, то, звісно, острів Пасхи теж став причиною багатьох конспірологічних теорій і те, що, можливо, це якось причетні до них іншопланетяни. Але шок це справді зробили місцеві жителі, це зробили полінезійці. Виникало лише одне питання. Ну, обтисати камінь, якщо у вас є багато часу, немає Фейсбуку, в принципі, можна. А як ці камені кудись переносити? Ну, людям відома одна система, так, до появи якихось там уже механічних пристроїв, це система транспортування за допомогою стовбурів дерев. Але проблемка на Пасхи якось з деревами зовсім не дуже, і тому якраз було багато суперечностей. Ця цивілізація полінезійців, яка тут була, вона не завжди була ось такою, ну, умовно кажучи, в занепаді. Вона певний час процвітала, і процвітала в ті часи, коли європейці переважно сиділи вдома, без ніяких карантинів, але вони просто банально мало подорожували. Ми не беремо до уваги вікінгів, які робили там перші несміливі колонізаторські спроби. Але полінезійці досить активно розселялися на островах на тисячі кілометрів, успішно їх заселяли, і у них була і міжгрупова взаємодія, і інтенсивне землеробство, і суспільство в них було стратифіковано, і на роботи вони своє населення мобілізували. Тобто всі ознаки досить розвиненої цивілізації в них були. Куди ж поділися всі дерева? Ну, оце питання, тому що очевидно, вони їх пересували, очевидно, для цього було вдосталь людей, очевидно, були вдосталь ідей для того, щоб все це зробити. Навіщо вони будували ці будівлі? Ну, більшість науковців схиляється до того, що це для того, щоб вшановувати пращурів, а також, що це могло бути знаком престижу багатьох там місцевих кланів чи ще чогось подібного. Чим у вас статуя більша, тим у вас більший достаток, і тим, значить, вас далі будуть більше любити, можливо, боги, ну, або поважати пращури. Скоріш за все, ця затія із будівництва великих статуй, вона, можливо, і була б успішною, якби відбувалась на трішки іншому острові. Але острів Пасхи от найменше підходив до такого монументального стилю архітектури і будівництва визначних решток. Цей острів маленький, він досить сухий, у нього немає ніяких великих перепадів рельєфу, і окрім того, загалом він холодний і віддалений острів.
острів. І тому, коли дерева там зникають, їм складно в багатьох місцях відновитися. Люди ж, оскільки у них був інтенсивний розвиток, вони збільшували свою чисельність. Для того, щоб збільшувати чисельність, треба прогодувати краще всіх людей, а для цього потрібні каноє. Полінезійці робили вишукані каноє, для яких потрібно було багато деревини, але разом з тим ці каноє давало чудовий здобуток риби і могло прогодувати багатьох людей. Але з часом все більше і більше каноє, все більше і більше будинків призвели до того, що дерева кудись почали зникати. Вони не відновлювались після такого інтенсивного господарства. Коли зникають дерева, зникають каноє, зникає риба, зникає значне джерело їжі. І далі розпочинається все по звичному сценарії. Немає дерев, знищена рослинність. Це призводить до ерозії вітрової. Знову ж таки, родючий шар знімається до повітря, починаються суви, починаються холодні зими, у яких дуже погано грітися, коли у вас, знову ж таки, немає дерев. Коли настає катастрофа, люди по-різному на неї реагують. Дехто намагається шукати причини, дехто намагається хоч якось діяти, дехто намагається думати, що допоможуть якісь там вищі сили або інша розвинена цивілізація, хтось захистить, хтось допоможе. Ну, полінезійці на кого могли на цьому острові опертися? Звісно, на допомогу якихось вищих сил, для яких вони, очевидно, ці статуї будували. І вони що, почали будувати ще більші статуї? Для того, щоб цього разу точно все спрацювало. І донищувати всі ті рештки лісів, які в них були. Це призвело до того, що останні величезні статуї лишилися у каменоломнях, де їх обтесували, і вони так нікуди і не рухались далі. Як оті кораблі, які ржавіють у Аральській пустелі. Знову ж таки, знищувати можна не лише рослинність в масштабах острова. Можна знищувати остров. Наприклад, типовий приклад – це острів, який називається Боуенгкак. Ви тут бачите фактично карту цього острова із 2003 по 2014 рік. І в 2014 році вже від острова нічого не лишилося. Де цей острів? Він розташований в столиці Камбоджі. Раніше це було просто таке величезне, чудове, красиве озеро із багатьма видами, які там мешкали. Але вирішили, що непогано було б засипати це озеро піском. І побудувати тут елітне житло, елітні котеджі. Ну, власне, до подібного прикладу відходити можна недалеко. Озеро Вирлиця, якраз в тій частині, де є шикарний осінній ефемеретум, теж планується, ну, під подібний проект та частина цього озера. Знову ж таки, ще одне епічне знищення, але це не пряме знищення насправді. Це знищення річки за 4 дні. Може зникнути ціла повноводна річка саме за 4 дні. Виявляється, це не проблема, якщо для цього добряче підготувати ґрунт. Ґрунтом для знищення річки Слімс стало танення льодовика. Ця річка текла з льодовика і загалом глобальні зміни клімату призвели до того, що льодовик почав танення. Танути швидше, а тому запас води поступово почав зменшуватися, але відбулося явище перехоплення води іншою річкою, і вона фактично стекла в іншу і лишила всю свою річкову долину пустою, голою теж фактично. Ну, не те, щоб пустелею, вона заросте рослинністю, але зникнути за 4 дні у нашому світі цілком можливо. Як щодо інших організмів? Ну, наприклад, от для мене одна з найдивніших таких епічних знищень, яке відбулось, воно по своїм масштабам мінімальне насправді, але дуже показове. Пустеля Сахара славилась колись своїм деревом. Це дерево називалося Тенере, це була акація, вік її був 300 років. Чому вона була знакова? Ну, хоча б через те, що це дерево посеред пустелі. Давні каравани, які рухалися пустелею, робили тут точки привалу, тому що, звісно, там тіні було небагато, але все одно такий відомий маячок, культурне знакове місце. Здається, що коли ви ростете у пустелі 300 років,
то найменше, що вам може зашкодити автомобіль, але виявилося, що ні. Водій фури, яка рухалась цим регіоном, був на підпитку і по всій Сахарі вмудрився в'їхати просто в це дерево. Здавалося, в нього було безліч шансів його минути, але ні, дерево було знищено. Цікаво, що зараз там на його місці стоїть дерево, але не справжнє. Поставили таку інсталяцію деревоподібну, тому що виростити дерево в пустелі якось проблематично, і тому от навіть такий чудова пам'ятка зникла. Ну, а тепер поговоримо про Австралію і кроликів. Ще один іконічний такий приклад досить непродуманого ставлення до природи, але це ставлення було досить звичним для тих часів, і багато людей зберігають подібний світогляд. Перед вами Томас Остін. Він ще підлітком прибув до Австралії, зберіг як найкращі спогади про Великобританію, і коли їхав в колонію, звісно, у нього частинка Великобританії лишилась з собою. Він став заможним землевласником. У часи розвитку розквіту його кар'єри у нього було 12 тисяч гектарів. 12 тисяч гектарів – це площа Національного природного парку Порятинський, наприклад. Я його досліджував весь для, наприклад, своєї кандидатської дисертації, а тут у власності є 12 тисяч гектарів. Чудово! У нього був заповідник для полювання, звичного проводження часу багатьох людей тих часів. Чого у нього не було – це відчуття Великобританії. Багато незнайомих тварин, все щось не таке. Ну і подумав, що непогано було б привезти трішки Великобританії з собою. Він попросив друзів та знайомих завозити йому фазанів, куріпок, зайців та дроздів, але із усіма цими тваринами і з кораблями передали йому ще 24 кроликів. Що написав сам пан Остін? Він написав своєму щоденнику, що ввезення кроликів нікому не зашкодить і забезпечить дещицю дому на додачу до полювання. Ну, якось от сталося все зовсім не так. Кроликів було 24, але досить швидко їх стало значно більше. В 1861 році пан Остін робить запис: англійських диких кроликів я маю тисячі. Тобто за кілька років він добряче збільшив популяцію кроликів на території Австралії. Пройде 10 років, і вже кроликів будуть відстрілювати в цій країні по 2 мільйони штук, і це ніяк не впливатиме на стан популяції кроликів. Їх буде все більше. Відповідно, ось так, 24 особини можуть збільшити свою чисельність. Кроликове лихо збільшувалось в масштабі. Воно збільшувало свій ареал на 130 кілометрів на рік, просувались вони вперед. До 1920-х років кроликів в Австралії було 10 мільярдів. Люди от теж намагаються до цієї цифри добратися, але кролики, звісно, вони менші тварини з коротшим життєвим циклом, вони це змогли зробити дуже швидко в межах одного континенту. Ну, здається, які проблеми з кроликами? Кроликів багато, значить, можна на них там багато полювати, робити кролячі шапки, не знаю що. Здавалося б, навпаки, от ми збагатили Австралію кроликами, деякі люди їх спеціально вирощують, а тут вони вирощуються самі. Але так багато кроликів не могли так просто жити в цих екосистемах. Вони, звісно, знищували велику кількість рослинної їжі. Знищення рослинної їжі означало те, що з'їдають кролики, не діставалося іншим видам, які взагалі-то на цю їжу трішки розраховували. Окрім того, знищення масової рослинності призводить до звичного явища ерозії ґрунту, руйнування родючих шарів. 1880-ті роки в Австралії серйозно думають над тим, як би подолати кроликів. І 25 тисяч фунтів пропонують за будь-який спосіб знищення кроликів. Багато європейських мікробіологів у цього часу серйозно думають над створенням якоїсь там бактеріологічної зброї для того, щоб знищити цих кроликів. Але найчастіше пропонують такі високотехнологічні методи, як відстрілювання, труїння, пастки, паління, використання тхорів. Ну, в 1900-х навіть от в них був свій проект «Стіна», який робили для того, щоб не пустити кроликів в Західну Австралію. Як ви думаєте, цей потужний паркан когось стримав? Звісно, ні. Кролики вміють рити нори, а деякі можуть і цей перестрибувати. І тому цей паркан
вони успішно долали. Люди подумали над тим, що справді біологічна зброя – непогана річ, і почали заражати кроликів міксоматозом, і певний час дуже сильно це почало працювати, оскільки чисельність кроликів в Австралії впала до рекордної кількості – 100 мільйонів осіб. Це дуже мало порівняно з тим, скільки кроликів було на піку розвитку популяції. Але згодом у популяції кроликів виробився імунітет. І поступово кролики знову почали збільшувати свою чисельність. Почали шукати іншу біологічну зброю і власне, почали працювати над вірусом геморагічної хвороби кролів. Над ним працювали в лабораторії, проводили експерименти от теж в віддаленому місці на території острова Варданг поблизу Австралії. Ну і знову ж таки, у 1995 році, що відбулося, вірус не спеціально випадково втік з лабораторії, проник у популяцію кроликів. Ну, тут все пощастило, але це не був офіційний реліз вірусу, це не була продумана акція, але спрацювало і популяція кроликів зменшується. Ну, знову ж таки, іноді успіх буває випадковим, але ще частіше випадковим бувають невдачі в такому випадку. Історія сьома. Чому б не запустити в озеро суперхижака? Насправді, це дуже коротка історія. Перед вами ніхто інший, як нільський окунь. Коли я шукаю зображення нільського окуня, насправді, мені рідко коли вдається знайти зображення, де б його хтось не ніс. Тобто це дуже популярна така риба для риболовлі, її дуже люблять ловити, сфоткатися, показати, яку ж величезну рибу спіймали. І ця любов насправді стала великою екологічною катастрофою у озері Вікторія. Нільський окунь мешкав собі в долину Нілу. Але подумали над тим, що от є озеро Вікторія, там немає якихось супервелетенських риб. Там було дуже багато риби. Це озеро, яке просто таке неймовірне про видовому різноманіттю риб було. Там мешкали великі кількості риби-цихліди. Цихліди – це риби, ви, якщо заходили до музею, то представників роду цихлід могли бачити в наших акваріумах, тільки іншого кольору. Але загалом дуже цікаві риби. І там було 200 ендемічних видів цихлід, які ніде не мешкали, окрім території озера Вікторія. Риболовлі не дуже подобались ці риби, вони називали її сміттєвою, не зрозуміло, як її їсти, навіщо, вони не дуже великі, і відповідно вирішили вселити сюди ось у цього гіганта. У 1950-1960-х роках його сюди вселили. Це великий і вправний хижак. Він прислуховується більше до бурчання в своєму кишківнику, ніж до концепції підтримки високого рівня видового різноманіття. І от одна за одною він фактично з'їв 200 ендемічних видів цихлід, які тут мешкали. Вони зникли з терен всієї планети от просто через ось таку ідею. Тобто часто люди жалкують про втрати там одного виду, а тут зникло за короткий період часу 200 видів, які не мешкали ніде. Непогана така інтродукція вийшла, але разом з тим багато представників риболовної галузі зовсім не вважали це якоюсь катастрофою. Звісно, оскільки прибутки у них зросли на 500%. І таким чином поплатились за це цихліди. Історія восьма про інвазивну рослину пуерарію. І хто така інвазивна або інвазійна рослина? Це та рослина, яка колись мешкала на одній території, а її потім переселили на іншу. Ну, класичний приклад, наприклад, амброзія, яка колись мешкала в Північній Америці, а тепер спокійно вирощує себе сама на теренах всієї України і інших континентів. Лише, здається, пінгвіни в Антарктиді поки що в безпеці. Але навіщо її вселили у Північну Америку? Її завезли з Азії. Це така ліана, яка належить до родини бобових і яка вміє успішно закривати землю. Везли її сюди для того, щоб боротися із явищем того пилового казана. Ми знову ж таки повертаємось до першої історії. Ну, справді, якщо рослина обплітає ось це усе, вона непогано стримує пил, пісок, закріплює субстрат і, відповідно, ідея з першого погляду була непоганою. Але зовсім скоро її почали називати лобовою
лозою, яка з'їла південь. Вона масово поширювалася, створювала зарості. Коли створюється ось такий густий намет із пуерарії, то в такому густому наметі мало хто може взагалі вирости. Вона затінює все, не дає змоги прорости насінням і формується замість там багатовидового угруповання, маловидове угруповання однієї пуерарії. Вирішили, що добре, з пуерарії якось не вийшло, треба її знищувати. Що треба зробити, щоб знищити пуерарію? А давайте завеземо ще один організм, який буде їсти пуерарію. Знайшли на батьківщині істоту, яка їла пуерарію, це був жук Кудзо, ну і вселили його у дикі популяції. Власне, жук Кудзу їв пуерарію, він чесно намагався, але потім зрозумів, що тут є взагалі-то велика кількість полів родички пуерарії сої, і цей жук теж їсть її. І він переселився і став тепер ще проблемою сільського господарства. Окрім того, що і пуерарія лишилася, то тепер ще він зменшує врожаї сої у цій країні. Проблеми вселення організмів ми ще торкнемось в одній історії, яка пов'язана з Україною. А тепер невелике відгалудження на територію Китаю, де колись оголосили поза законом цілий біологічний вид, та ще й не один, але, ну, напевно, найбільш прикло загоробців. Загалом, 1949 році Мао приходить до влади. Власне, у нього, зрозуміло, біодіяльність там широка, але ми аналізуємо переважно із екологічного наслідку цієї діяльності. Він поміж усіх інших речей, якими займаються авторитарні правителі, подумав над тим, що справді в країні медична криза, велика кількість людей помирають і треба щось з цим робити. Він вводив практики вакцинації, практики санітарії, а також боротьби з тваринами. Власне, з одного боку, боротьба з тваринами має сенс, тому що такі тварини, як різні там москіти, щури, переносять багато хвороб, це справді так. Мухи теж іноді переносять хвороби, теж логічний вибір, але у цю четвірку негідників потрапив ніхто інший, як горобець. І потрапив він через те, що він банально робить те, що робить найкраще, він їсть зерно. Горобці підрахували, що кожен горобець за рік з'їдає 4,5 кілограми зерна. А що це значить? Що мільйон горобців з'їдає стільки зерна за рік, скільки можна було б нагодувати 60 тисяч людей. Ну, ось ця нехитра математика насправді призвела до значної катастрофи в майбутньому. Ось тут ви бачите ось цю велику четвірку. Тут комар, тут муха, горобець і там щур в самому низу. Звісно, масштаб не дотриманий, але почалась ця компанія, це не єдина непродумана річ у цій компанії. Почалась вона в 1958 році. Для цього, ну, по-перше, було великі сили агітмашини закинуті на те, що це справді треба робити в великих масштабах. Проконтролюйте, щоб всі діти, дорослі долучались до цієї справи. Ну, використовували різні способи, розорювали гнізда горобців, використовували банально рогат, рушниці, використовували барабани. Барабани використовували особливо в великих приміщеннях. Це призводило до того, що там, де знаходили горобців, постійно били в барабани. Горобці мали велику полохливість і не могли сісти, відпочити, а вони таким чином швидко знесилювались, і їх можна було просто брати голими руками після цього. Мали знищити, відповідно до цієї кампанії, за певний час там була встановлена межа, що мільйон горобців треба знищити. Але перший день лише в Шанхаї призвів до знищення 200 тисяч особин горобців. Загалом за кампанію знищили близько мільярд особин горобців. Ну, це справді колосальна цифра навіть для великої країни. Але у всіх цих планах був величезна така проблема, тріска в оці величиною із якийсь величезний дуб. Насправді проблема в тому, що горобці їдять не лише зерно. Горобці їдять також велику кількість комах, а серед цих комах дуже багато шкідників сільського господарства. І коли з цієї величезної гри екосистем вибуває один гравець, який контролював разом з іншими птахами
кількість комах, а зникає от мільярд горобців дуже швидко, то це призводить до того, що розвиваються шкідники значно швидше. Розвинулась великі кількості сарана і інші комахи, а сарана от якраз їсть справді все підряд сільськогосподарських рослин. Лише через рік після такого спустошення дослухались до орнітолога в Китаї Чен Цзосіня, який намагався, як міг, говорити, що це дуже-дуже погана ідея, але він отримав через це, що можна отримати, лише репресії в свій бік. І лише згодом цієї думки дослухалися. Горобця із четвірки негідників тварин викреслили, туди помістили клопа. Але мільярд горобців ні звідки не зникнуть. Вони зникнуть, можуть, швидко, але ні звідки вони не візьмуться. І тому без цього мільярда горобців Китаю ще було довго кепсько. Загалом, згодом почався великий голод в країні 1959-1962 роки. Зрозуміло, що в цьому голоді винне не лише знищення горобців. Це досить типово для комуністичних диктатур. Вони в різних країнах поводять себе однаково. Під час голоду забирають найчастіше рештки їжі в населення. І цифра 15-30 мільйонів людей, які померли у цей час, знову ж таки, одне з найстрашніших, це як якраз оцей люфт двох чисел, тобто насправді велика кількість смертей навіть не задокументовано. Але наскільки ця проблема стала якоюсь наукою для Китаю? Ну, подивимось, тут насправді є приклад 2004 року. Після спалаху гострого респіраторного синдрому, який відбувся у цей рік, досить популярна думка полягала в тому, що з метою уникнення передачі інфекцій, для того, щоб зменшити резервуари у довколишньому середовищі, було заплановане масове знищення савців у природних екосистемах. Ну, знову ж таки, воно не відбулося, але цю тему обговорювали досить серйозно. Ну, знову ж таки, новіших прикладів поки що ми не будемо обговорювати з території цієї країни. А перейдемо до 10-ї історії. І вона пов'язана із літературою. І насправді в цьому з одного боку справді винен Вільям Шекспір через те, що треба обережніше ставитись про тварин, про які ви пишете навіть свої літературні твори. Особливо, якщо в світі панує ідея, що чим більше видів селити на якусь територію, тим буде краще. У цій історії головним дієособою, окрім Шекспіра, буде пан Юджин Шифелін. Це хто такий? Це заможній виробник літів. Він обожнював Шекспіра, дуже любив його твори. І в 1890-х роках, коли відбувалися ці події, Шекспір був суперпопулярний. Він був популярніший, там, я не знаю, за фільм «Дюна», за будь-що інше. Шекспіра читали, створювались товариства обожнювачів, мало того. Шифелін, окрім того, входив до товариства акліматизації. Теж досить модна штука, яку популяризували спочатку французи, до якого долучились багато інших народностей, ввозити у інші країни тварин, рослин із інших країн. І тому у Шифеліна виникла блискуча ідея. А суперська ідея взяти і заселити в США велику кількість, точніше, усі види птахів, які згадував у своїх творах Шекспір. І от починається цілеспрямована робота. Шекспір згадав жайворонка, возять жайворонка. Снігурі є в шекспіровій поезії, значить снігурі. Співочі дрозди завезли, а усе це добро не закріпилось в Північній Америці. Але от 6 березня 1890 року було випущено 60 європейських шпаків. Справа була не дуже добре йшла, тому що насправді ці шпаки не дуже хотіли приживатися в США, тому Шифелін замовив ще 40. Ну, пройшло кілька років, із передньої сотні лишилося лише 32 шпака. Здавалося, нічого не вийде ні з селенням шпаків, ніяких катастроф не буде. Але досить іронічно, що шпаки прижилися до будівлі Американського природничого музею. У цій будівлі під її стріхою вони знайшли собі прихисток, який захищав їх від хижаків, від різноманітних кліматичних умов, до яких вони були незвиклі, і їхня колонія почала збільшуватися. До кінця 1910-х років
Вони із будівлі природничого музею захопили все місто, захопили Нью-Йорк. У 20-х роках вони вже були на половині США. До 1950-х років шпаки досягли вже цілої Каліфорнії. Ну і тепер тут можна зустріти банди шпаків 200 мільйонів осіб завбільшки. Поширені вони від Мексики до Аляски. Зграя у мільйон осіб, насправді шпаків – це дуже руйнівна сила. Це справді сила селена птахів, які можуть руйнувати поля пшениці, захоплювати картоплі, зерносховища, зменшувати... От оця вся миші з'їли, це от шпаки з'їли теж. Загалом вони причетні до зменшення популяції місцевих видів птахів, яких вони об'їдали. Ну і окрім того, шпаки переносять разом з собою хвороби. Мало того, цей біологічний вид на місці свого вторгнення ще й звинувачений у тому, що він причиною є бостонської авіакатастрофи, яка відбулася в 1960-х роках. У цей час 10 тисяч шпаків врізалися у літак, знищивши у ньому кілька двигунів. Це призвело до падіння літака. Причому в перший двигун врізалося лише 4 шпаки, в другий двигун 6 шпаків, і ще кілька шпаків врізались в четвертий. Цього було достатньо, щоб вивести із ладу цілий літак. Загинуло 62 із 72 пасажирів. Знову ж таки, це викликало дискусію якраз в тому, що літаки необхідно переводити на інший тип двигунів, який би був невразливий до дії птахів. І це фактично сталося масово після ось такої катастрофи, тому шпаки ще й змінили авіобудування. Ну, а окрім того, усього б цього, можливо, б і не сталося, якби Шекспір обрав собі іншого птаха. Виявляється, що у всіх творах, яких написав Шекспір, він вжив слово «шпак» аж один раз. І цього було достатньо для того, щоб сталася така інвазія. Ну, ще кілька небажаних тварин. Котики. Всі люблять котиків. Можливо, не всі, не знаю, але популярні істоти, це точно. Але де їм не варто бути, то це у Новій Зеландії. Ну, не варто бути у природі, але коти дячевіють. І в цій місцевості, яка була не обтяжена великими хижаками, тепер з'явився перший хижий савець. І найбільші непереливки дістаються харизматичному, неймовірному папузі, який називається Какапо, але який під загрозою знищення не в останню чергу від оцих милих істот. Ропуха Ага в Австралії, її завезли тут боротися з очеретяним жуком, але очеретяний жук не дуже спокусився, а спокусили її дуже багато інших місцевих комах, популяції яких вона нищить. Вивірка сіра в Європі або біла вивірка, знову ж таки, в багатьох місцях витісняє нашу руду білку чи вивірку, її стає все більше, і багато країн Європи вже і не пам'ятають, як вивірки виглядали раніше, все звикають до нового інвазійного виду. От інший приклад уже світу комах – азійський тигровий комар. Він потрапив з Японії до Америки з дивним вантажем зношених шин, який везли туди в 1985 році на утилізацію. Цей комар переносить багато хвороб, і ще, що найгірше, цей комар – він активний не лише ввечері, не лише вночі, він може кусати на прямому світлі, і тому його вторгнення теж супер неприємне явище. Риба, риби теж, от у нас була риба, яка з'їла 200 видів. Азійський вид змієголов заселили в Америку теж, здається. Ну, що може статися, коли ви заселяєте Україну вид, який може повзати сушею, який може пережити кілька днів без води, який не нажерливий? Ну, треба точно заселяти. Власне, так і зробили. І ми пішли недалеко далі, оскільки у нас є ось ця просто таки чудова рослина, яка потрапила фактично з тих же причин. Борщівник. Борщівник, по-перше, стосовно його відношення із борщем, іконічною українською стравою. Це справді дивне питання. Воно, скоріш за все, аналіз літератури вказує на те, що початково слово борщ стосувалося саме представників роду борщівник, якого ми називаємо зараз. Тобто це була рослина. В Україні є 7 видів борщівника, приблизно в залежності від різних
таксономічних концептів, найпоширеніший вид – борщівник сибірський та борщівник європейський. Його справді квасили, його використовували для виготовлення супів, один із яких згодом отримав назву борщ на честь цієї рослини. Але тут відбулась подальша мутація, і тепер ми вважаємо саме рослину борщівником, а страву саме борщем. Тобто відбулась така зміна слів, перенесення понять, але борщівника сосновського, гігантського борщівника в Україні довгий час не було, тому що цей гігантський борщівник мешкав собі в Кавказі та на Туреччині. Тобто, раніше він мешкав лише там. Саме по гігантським борщівникам і виникла латинська назва роду, назва роду Геракліум, на честь Геракла, Геркулеса, такого статного супергероя античних міфів. І от фактично, борщівник, от справді, дуже потужний, і на це звернуло увагу багато дослідників, науковців, практиків сільського господарства, які подумали, непогано б цю рослину взяти та й почати вирощувати. І з борщівником пов'язаний один міф, який часто тиражується на території країн, які, може, назвемо їх пострадянськими. Насправді, часто у популярній літературі називають борщівник помстою Сталіна чи ще щось, що це ніби такий хитрий план для руйнування економік, шкоди людям, які тут жили. Якою б лихою людиною не був кривавий диктатор Сталін, насправді до вторгнення борщівника в Україну він не причетний. Чому так? Перші досліди з інтродукції справді почалися в 47-му році, почалися вони на території теперішньої Російської Федерації, і вони були такі теж спонтанні з одного боку, вони були настільки спонтанні, що часто плутали, який борщівник садили, тобто писали, що все це борщівник сосновського, а часто брали інші види борщівника і садили поряд, помилки починались просто відразу. В Україну він потрапив значно пізніше. Він потрапив десь у 60-х роках. Є відомості про перші врожаї поблизу Києва, поблизу Житомира. І це от праця 62-64 року, перші відомості, навіть якщо його висадили на рік, на два раніше, тобто це все одно уже ті роки, коли Сталін помер. Але я зовсім не виправдовую того, і лише говорю, що це досить безмістовний міф. Навіщо вирощували борщівника? Борщівник – чудова рослина, виростає за рік до 4 метрів. Величезна кількість біомаси у складі, величезна кількість цукрів, а якщо там багато цукрів, то це дуже поживне їдло, перш за все, для тварин. Тому її вирішили вирощувати як силосну культуру. Почали вирощувати, і проблеми продовжились. Проблеми були з помилками в визначенні видів, потім виявилось, що тварини то не дуже й хочуть їсти борщівник. Якщо є якась інша їжа, то ось цей особливий присмак борщівника, який зберігався навіть в силосу, їм не подобався. Далі, навіть якщо іншої їжі не було, і тварини вимушені були їсти цей силос, уже не подобалось людям, тому що м'ясо і молоко мало специфічний запах. Потім почали з'являтися відомості про опіки спочатку у коней, а потім і у працівників. І виявилось, що це рослина, яка володіє здатністю до викликання опіків. Як вона це робить? У рослини є сполуки, які називаються фуранокумарини. Вони містяться в соці рослини, і коли потрапляють на нашу шкіру, вони не працюють як кислота, яка там нас відразу опікає. Вони працюють як агенти, які роблять нашу шкіру дуже вразливою до дії ультрафіолетових променів. І можуть викликати серйозні опіки, можуть з'являтися пухирі, можуть бути значні пошкодження. Найбільші проблеми, що викликає те, що ця реакція може бути немиттєва, вона може посилитися згодом. Деякі чутливі люди можуть відчувати пошкодження шкіри упродовж щонайменше 2 місяців. Такі випадки теж зафіксовані. І людина, яка уразилась борщівником і, наприклад, вдягла сорочку, то певний час може не відчувати дії, бо немає дії прямих сонячних променів. Але якщо вона забуде про цю проблему, може настати проблема трішки згодом.
Ну і усі ці явища підсилюються ще іншими речами. Те, що борщівники – харизматичні рослини і дуже помітні рослини. І багатьом дітям особливо подобається з ними гратися, тому що це величезні стебла, величезні палиці, деякі роблять такі підзорні труби, щось збільшувані прилади, і це іноді стає причиною пошкоджень очей у багатьох країнах. Летальні випадки також зафіксовані, ну, щоправда, це в дуже малих дітей. Окрім того, це впливає на природу. Зарості борщівника – це те місце, де маленька рослина може прорости під її пологом. Боротьба з борщівником найчастіше полягає з чим? Із тим, що треба 7 років його щонайменше заорювати або скошувати. За рік його особливо не переможеш, якщо це потужні зарості. Ну і боротьба з інвазією. От, наприклад, була кампанія із боротьбою з вторгненням борщівника на території Латвії. Вона коштувала 400 тисяч доларів за знищення 609 гектарів борщівника. Це була десь третина заростей борщівника по країні, яка була на той час. Весь борщівник з таким бюджетом знищити не вдалося, але знищивши третину заростей, знову ж таки, борщівник не чекає, поки інші дві третини знищать, він поширюється весь цей час і теж збільшує свої площі. І тому ця проблема теж є надзвичайно нагальною. У нас є ціла низка інвазійних видів, які ми дуже наполегливо вселяли. Наприклад, клен ясинолистий, або ми його кличемо іноді клен-негідник, американський клен. Це той клен, який категорично не хотів до нас селятися. Він мерз навіть у відкритих оранжереях, поки його не вдалося завести із північних популяцій. Взяв насіння пан Каразін із Харкова, привіз. І тепер успішно клен захопив, напевно, майже кожну екосистему, окрім там болотних і деяких інших, на території України. Приклади із амброзією, рейнутрією, сахалінською гречкою – це теж речі одного ряду. Але завершальною у нас історією буде історія не про біологічне забруднення, а про забруднення хімічне. І називається вона так, що нашому довкіллю не вистачає трішечки свинцю. Ця історія починається з одного боку з кінця, і з кінця видатного винахідника Томаса Міджлі. 1944 рік. Томас Міджлі – відомий винахідник, автор 100 патентів, людина, яка досягла багатьох злетів у своїй кар'єрі, яка сприяла розвитку сучасної популярної культури загалом, без якої вона навряд чи була б такою, як є зараз, помирає. Він помирає в власному ліжку. Він був людиною гоноровою, хворів на поліомієліт, але не хотів, щоб от його над ним панькалися інші люди. І він, як винахідник, створив блочну систему, яка допомагала йому підніматися і робити різні операції, тобто, що він управляє собою. Але помилка у діяльності блочної системи, яка якраз і призвела до того, що він від цього свого винаходу і загинув. Але насправді це не єдиний його винахід, який причетний до смерті людей. Таких винаходів було трішки більше, і найвидатніший винахід пов'язаний із тим, як він фактично створив сучасний імідж автомобільної галузі. Працював він в 1910-1920-х роках над проблемами стукоту у двигунах внутрішнього згоряння. Це зараз автомобілі плавно і швидко їдуть, ну, якщо ви не їдете міською маршруткою, а от як їде міська маршрутка, це ще схоже, як їхали раніше автомобілі, вони смикалися, їхати там було не так уже й весело, особливо, якщо у вас проблеми із вестибулярним апаратом. Використання пального було дико неефективним, пального відходило дуже багато, деталі швидко псувалися через нерівномірне згоряння всередині. І тому шукали щось, якусь речовину, щоб покращити цей процес, щоб згорання було рівномірним. І Томас Міджлі спочатку він ткнув, можливо, пальцем в небо, а можливо, цьому йому сприяло його багаж хімічних знань. І він обрав таку сполуку, як йод, і фактично спрацювало
почав бензин краще згорати, ось ці негативні ефекти зникали, але йод використовувати було неможливо, оскільки це дуже дорогий реагент. І Міджлі, як він заявляє, і як кажуть різні джерела, перепробував від 144 тисяч до 33 тисяч сполук, які можна було б використати для масового виробництва кращого бензину. І зупинився він на сполуці, яка називається тетраетилсвинець. Іноді говорять, що Міджлі не знав про його отруйність, що це була його проста помилка, але, скоріш за все, це не так, тому що в ті часи отруйність цієї сполуки, в принципі, була відома для багатьох вчених. Попереджали в ті часи, наприклад, Вільям Кларк говорив, що це виготовлення бензину із тетраетилом свинцем, що це майбутня екологічна катастрофа, і що найгірше, що вона не відчується відразу, і через це довгий час на цю загрозу не будуть реагувати. Сталося так, як говорив Вільям Кларк. Чому був обраний свинець? Ну, це ще це питання. Була купа замінників, які можна було використати. Із цієї купи замінників найлогічнішим, напевно, був етанол. Але як до чого схиляється багато дослідників біографії Міджлі, що етанол не був використаний через те, що неможливо було запатентувати цей бензин і зробити його ексклюзивним і продавати його під своєю маркою. Сам Міджлі цілеспрямовано лобіював свинець, що тетраетилсвинець – це буде найкращий вибір. Як передбачав Міджлі в своїх прогнозах, що новий бензин зможе захопити 20% ринку? Ну, насправді, він недооцінював сили своєї компанії. Цей бензин захопив 80% ринку у свої часи. 23-й рік. Ринок сколихує новий продукт, бензин виходить на ринок, а Міджлі в цей час не з'являється на публіці. Чому? Тому що він місяць лікується від отруєння свинцем, яке отримав вже сам. Але він про це ніяким чином не повідомляє. На заводах, де виготовляли цей бензин, фіксують 5 смертей. 35 осіб госпіталізовано. І знову ж таки, причиною було отруєння свинцем, яке викликало маніакальний психоз у людей, тому що свинець впливає також на діяльність нервової системи. Що роблять кризові менеджери в ці часи? Вони вказують на те, що наш бензин цілком добрий, тут у нас просто проблеми із безпекою на заводі, ми зробимо усі заходи, щоб цього ніколи не відбулося. І знову ж таки, роки подальших досліджень вказували на те, що впливає це бензин не впливає, постійна така суперечка даних, в цей час бензин продавався і продавався, і що найбільше це викликало розвиток автомобільної галузі, тому що справді машини їздили краще, а агресивний маркетинг ще більше призводив до того, що акції компанії зростали, тому що агресивний маркетинг був досить простий, ви можете їздити звичайним оцим відстійним бензином і ось так трястися, а можете їздити як от нормальна людина. В результаті цього такий бензин став дуже популярним. І в чому це відбилося? Очевидно, це відбилось в тому, що навряд чи існує якась поверхня планети, яка в тій чи іншій мірі не заражена атмосферним антропогенним свинцем, тобто той, який ми випустили у повітрі. У США у період з 20-70-х років близько 70 мільйонів дітей мали в крові не просто свинець, а токсичний рівень свинцю. Всесвітня організація охорони здоров'я фіксує сотні тисяч смертей від отруєння свинцем. Загалом вважають, що викиди свинцю причетні до 12% порушень розумового розвитку. Це також пов'язували в свій час із зростанням рівня злочинності. От, наприклад, якщо згадати період 90-х, то у пресі був досить популярний такий вираз «суперхижаки». Говорили про те, що от якраз підліткова злочинність дуже активна, що які це діти не люди, і можливо, це насправді причина от якраз отруєння свинцем, і що ж буде у цих дітей згодом. Ну, насправді, це така трішки маніпулятивна, малодоведена концепція суперхижаків. Ми знаємо, що у цих дітей народилися не такі агресивні діти, як всі говорили, просто рівень підліткової злочинності у багатьох країнах суттєво знизився, показавши, скоріш за все, більше зв'язок з економічним достатком, ніж із рівнем свинцю у довколишній атмосфері.
Але Томасу Міджлі, окрім того, що він сформував проводження часу багатьох людей на нашій планеті з його впливом на автомобільну галузь, він вплинув на іншу галузь, на галузь кіно фактично, тому що в 1928 році у Північній Америці, перш за все, у США починається епоха масового охолодження всього, чого тільки можна. Задумались над тим, що чудово пити холодні напої, чудово сидіти в прохолодних залах, а не стікати сімома потами. І, власне, почали експериментувати з різними сполуками, які можна було б використати для охолодження. І одна із них – це був метилхлорид, який використали в Клівленді. Але катастрофа, яка була, до неї Міджлі не причетний, призвела до сотні смертей. Почали думати над тим, який використати іншу сполуку. І зупинилися на дихлорид в торметані. Власне, Міджлі досить швидко підібрав потрібну сполуку, яку можна було б використати для охолодження. Запрацювала індустрія кінотеатрів, у якій нарешті можна було справді комфортно ходити в багатьох країнах світу. І що часто пов'язують якраз, що причина популярності залежить не лише від якості фільмів, а від того, що це досить такі комфортні, зручні місця для багатьох людей. Почали використовувати ці сполуки в інших галузях господарства, використовувати для виготовлення різноманітних там балончиків з фарбами, з іншими розпилювачами. І це, в свою чергу, призвело до випуску цих продуктів в атмосферу і згодом до руйнування озонового шару. Разом з тим, руйнування озонового шару призводило до проникнення агресивних ультрафіолетових променів на територію нашої планети. І всі почали говорити, що це, ну, серйозна, справді, то катастрофа. І тут оця катастрофа є по факту на сьогоднішній день, напевно, найбільшою екологічною перемогою нашої цивілізації, тому що багато країн світу підписали Монреальський протокол, які були заборонили обіг або обмежили вжиток ось цих речовин, які руйнували озоновий шар. І цей протокол, на відміну від більшості протоколів, які де-небудь підписували, щось заявляють, насправді діє, тобто озоновий шар відновлюється. І це із поразки стало такою невеликою перемогою. Ну, а разом з тим, завершуючи свою розповідь, знову ж таки, я не міняю це зображення, хоча це було більш ефектніше, коли я читав цю лекцію вперше. Справа в тому, що коли я її завершував, то якраз найкраще що в кінці? Подумати над тим, чи взагалі є в нас якийсь там шанс на майбутнє, на те, що ми зробимо трішки менше екологічних катастроф, які не обов'язково робити, оскільки, зрозуміло, ми не можемо без впливу на природу, ми цивілізація, і ми хочемо комфорту, і інші речі, але як би зробити так, щоб цих катастроф менше? Тобто, наскільки загалом наша цивілізація зможе менше робити помилок. У цих планах, наприклад, от постійно, що мене лякають, там плани дуже амбітні про те, що чудово заселити іншу планету, але давайте скинемо спочатку трішечки туди термоядерних зарядів для того, щоб змінити клімат чи ще щось. Це, можливо, все і чудово, але, ну, без досліджень це виглядає от подібною ідеєю до вселення борщівника. Ну і от коли я дописував цю лекцію, готувався її читати, якраз з'явилася чудова новина про те, що ізраїльська космічна місія, вона мала на меті, насправді, що зробити? Зробити літальний апарат, який би мав розміститись на місяці, і який мав би зберігати кілька організмів, які там є у середині цього апарату. Тобто, щоб показати можливість там зберігання чи неможливість зберігання тих чи інших організмів в умовах місяця. От така невеличка бібліотека живих істот на місяці. Ну і, власне, цей апарат розбився. У апараті були, наприклад, такі істоти з дивовижною здатністю до виживання, як тихоходи, і тому фактично не знаємо, чи ми заселили вже місяць чи ні. Ну, зрозуміло, що, скоріш за все, заселення місяця не відбулося, попри дивовижну здатність до виживання цих істот, але знову ж таки, людина та істота, яка без помилок не може. Можливо, загалом це дуже погано, в певних моментах це, можливо, добре. Сподіваюся, що таких
обережних оптимістичних перемог, як Монреальський протокол, його вплив буде значно більше у майбутній нашій історії. А на цьому я дякую вам за увагу. І якщо у вас є якісь запитання, я спробую на них відповісти. Так. Так? З приводу Китаю, ми нам розповідали про те, які були методи знищення гравців, а як можна подолати мух? Ну, знову ж таки, мух можна долати механічним знищенням, але, звісно, там були такі ще заходи, як от боротьба із цим неконтрольованим викиданням органіки і іншими речами, саме з осередками їхнього розвитку, тобто переважно в цьому. Так, із рушницями на них, здається, не полювали, ну, наскільки мені відомо. Олімпійські чемпіони так вирощували свої. Так. Так. Щодо свинцю, то в серії науково-популярних передач «Ніла Деграса Тайсона» космос згадувався Клер Патерсон, я довго не міг згадати. Мені довелося шукати, і він там в 50-ті роки активно виступав проти використання свинцю взагалі в усіх випадках. Mm-hmm. Він взагалі був сучасником винахідника, чи вони рішили? Ну, стосовно вашого... стосовно того, що я згадував, так, він був сучасником. І він про це писав у ті часи фактично. Але його думка була мало розтиражованою, вона вже стала відомою пізніше. Ну, так само, як щось подібне писав той китайський орнітолог, точніше він заявляв, але там у внутрішніх робочих записках. Але ці думки взагалі не були відомі в Китаї в ті часи. Про це знали лише ті, хто проігнорував їх. Нема пам'ятаю ще. Я колись читав декілька радянських підручників про історію, там називалася історія енергетичної техніки, другий – історія науки і техніки. І там в обох цих підручниках згадувався про проєкт поставити дамби на Середземному морі. І таким чином, щоб знизу затемнювання, збільшити там кількість земель. Я не пам'ятаю, чи то для сільського господарського призначення, чи до чи для якихось інших потреб. Але там в книжці це подавалося з такою ідеєю, нібито, що бачите, який поганий капіталізм, при соціалізмі це б реалізували, і тоді все було б добре. А от наскільки була загрозова ситуація в меншій мірі, так на морі? Хтось таке оцінював? Ну, мені такі оцінки стосовно загрози цього проєкту невідомі. Тобто я теж чув про такі ідеї, але я детально про них насправді от мало компетентний говорити. Впевнений, що так, це була б будь-які дамби перегородження моря, це дуже-дуже погані ідеї. Ну, от як однією з найбільших загроз для збереження природи в Україні лишається якраз прагнення зарегулювати стоки річок, наприклад. У багатьох місцях це обґрунтовують збільшенням обводнення, але як найчастіше це призводить до саме знищення екосистем, зменшення проникності риб, збільшенням розвитку мікроскопічних водоростей, збільшення кількості азотних сполук у воді, там фосфорних сполук, що призводить до процесів цвітіння і розвитку популяції інвазійних видів і так далі. Тобто, думаю, тут то точно так само відбулося. Ну, а стосовно того, там капіталізм, соціалізм, звісно, там нищення природи в обох системах відбувалось, відбувається. От в деяких системах просто є хоча б регулюючі впливи громадянського суспільства чи там інших організацій. Проблема, коли таких впливів немає, і долю країни там вирішують кілька людей. Чи правильно я зрозумів, що наступна книга буде саме про його інвазійні? Так, я, власне, забагато не розповідав. Раніше я не про інвазійні види на цій лекції так багато не говорив, але так, вона буде в грудні і стосується саме їх в Україні. Так. Ну, в основному в Україні, там є інші приклади, але в основному це наші реалії. Так, ну, якщо запитань нема, дякую вам за увагу, бажаю гарного дня. Дякую.